містобудівній раді погодили попередні ескізні проекти розбудови міського парку культури і відпочинку. Замовниками передбачена поетапна зміна зовнішнього вигляду об'єкта. Парк планують розділити на декілька зон. У дорослі реконструюють більярдний клуб і становлять літні кафе. Для дітей адміністрація обіцяє нові атракціони. Парк хочуть озеленити, замінити в ньому доріжки, паркан, лави і створити систему водопадів і фонтанів. На це, говорить заступник гендиректора, піде 5-10 років. Для того, щоб вкладати кошти, ці кошти повинні бути, їх треба заробляти. Таким чином, якщо ми зможемо сьогодні побудувати приміщення, про які говоримо, це приміщення розважального центру, де на першому поверсі будуть стояти розважальні автомати, на другому, можливо, це буде комп'ютерний зал, можливо, ми щось переглянемо. Це буде той заклад, який буде працювати на протязі року і буде давати прибуток на протязі року, які кошти в тому числі підуть і на розвиток парку. У місті стане більше бюветів талої води. То, що існує, зі слів власників, не задовольняє споживчі потреби мешканців. Тому на містобудівній раді погодили попереднє розташування, встановлення додаткових бюветів по вулиці Леніна, Свердлова і в районі залізничного вокзалу. При відповідних зверненнях замовники обіцяють переглянути вартість води для пільгових категорій населення. Нині літр талої води коштує 40 копійок. По вулиці Миру у дворах п'ятиповерхівок планується зведення будинку для черниць, згромадження сестер Святої Терези від дитяти Ісуса. Схвалення архітектурної ради проект отримав, але відповідні органи мають зробити розподіл земельних ділянок між будинками і визначити статус споруди – будинок це чи гуртожиток. На перехресті вулиць Шевченка і Богдана Хмельницького з'явиться двоповерховий промисловий магазин. Замовник згоден за власний кошт провести там необхідні ремонтні роботи водостічних систем.